Цей проект був задуманий давно, і на щастя, нам вдалося його реалізувати разом з фондом «Разом for Ukraine». Ми чітко розуміємо, що неможливо якісні зміни в закладі охорони здоров'я проводити одній людині. Тому ми вирішили взяти управлінську команду закладу і дати їй системні знання, які починаються від стратегічного менеджменту, далі продовжуються в проектний менеджмент, комунікації, управління змінами, роботу з персоналом. Вони працюють з одним проектом, працюють, вчаться, і в результаті за півроку команда через проведення і роботу над власним проектом отримує і ґрунтовні знання, і якісно розпрацьований проект. Ну, ми давно вже, скажімо так, мріяли більш ретельно займатися питаннями менеджменту, і якраз тут є така класна нагода взяти реальний проєкт і спробувати під, скажімо так, керівництвом реалізувати його в життя. Я хочу подякувати організаторам цього заходу, донорам, розробникам цієї програми. Для мене особисто цінний цей захід тим, що тут вчиться ціла команда управлінська, яка вчиться аспектам, засадам управління, засадам проектного менеджменту, засадам стратегічного планування. Тому я дуже сподіваюся, що це навчання знайде практичне застосування в майбутньому на рівні нашого закладу, і ми зможемо переглянути нашу стратегію, почати більш ефективно реалізовувати проекти на рівні нашої лікарні, і відповідно це вплине на процес і якість надання послуг, які ми надаємо для наших пацієнтів.